Американський інститут вивчення війни припускає, що російські війська знизили темп наступу під Бахмутом після потужного удару Збройних сил України. Чи відчуваєте ви це? І як ви можете оцінити ситуацію станом на сьогодні? Ну, під Бахмутом є така дуже відома останнім часом станція Майорська. І як ми всі знаємо, а наші побратими бачили це своїми очима і приймали участь в цьому, що там загинуло більше 300 орків. Ну і звісно, це не тільки вдарило по їхньому моральному духу і фізично їм там нічим уже наступати, але ж і влучні вдари, і бавовна, яка зараз лунає і під Горлівкою, і на всьому Донецькому напрямку, я думаю, теж дуже виснажила ворога. Тим паче, що ми зараз контролюємо дорогу Сватово-Креміна, яка була основною вогневим контролем, яка була основною для підвозу якраз боєприпасів на Бахмутський і Донецький напрямок. Ну, думаю, це один з самих важких зараз напрямків. Там, ну, пекло. Але ж хлопці тримаються, ми тримаємося. І все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Обов'язково, пане Ярославе, дякуємо за те, що тримаєте оборону, за те, що ви стоїте на захисті нашої країни. Дякуємо усім і вашим побратимам, всім нашим захисникам. Зокрема, пане Ярославе, з військової точки зору, Бахмут, розуміємо, що має досить таке вигідне положення, оскільки відкриває подальші шляхи до Слов'янська, Краматорська, до Часового Яру. На вашу думку, які умови на полі бою можуть змусити ворога змінити плани? І чи це можливо в найближчій перспективі? Я думаю, в найближчій перспективі, як кажуть, то за комір до ворога з півночі зайдуть наші хлопці з Луганської області, і вони вже не будуть думати про утримання позиції під Авдіївкою, де вони мають зараз невеличкий успіх. Ну, що таке невеличкий успіх? Це значить, вони дійшли до окружної дороги міста Донецьк. І хочуть якби з двох сторін атакувати Авдіївку. Але вони вже оглядаються на північ, як я вже казав, а на півночі хлопці вже просуваються через Білогородку прямо до Рубіжного і можуть їм зайти за комір. Тому їм треба дуже зважувати зараз. З одної сторони, у них не скінчується, але менша кількість стали боєприпасів. Спочатку збільшилося, але зараз на конкретному Бахмутському напрямку ми їм трошки зменшили кількість тих мобіків, яких вони навезли, які, до речі, хотів сказати, що дуже активно здаються. У нас ще з'явився один клопіт, це що з ними робити, як їх харчувати, де їх зберігати і так далі. Ну, ми не думали, що ми ще таким будемо займатися. Там утилізація тіл, це ще таке, вони лежать, там гниють, розбухають на сонці, їх собаки їдять. Ну, такі вже жахи війни. Але тут ще живі є, яких треба по Женевській конвенції якось зберегти для суду і так далі. Тому, я думаю, у них зараз непроста ситуація. Ми йдемо вперед, нас всі підтримують. Ці ракетні всі обстріли по інфраструктурі. Ну, дивіться, чи готові ми зняти кайдани і бути вільними людьми? І для цього єдина умова просидіти 3 місяці, 5 місяців, скільки треба без світла, готувати собі їжу на багаті, хоча я думаю, у кожного українця вже є і газова горілка, і пальник, і інші засоби розігріву їжі. То, звісно, ми до цього готові, ми не прагнемо цього, але приймемо як дане, але отримуємо свободу, отримаємо волю від ворога і переможемо його на полі битви і переможемо його і в мирних містах, не впливаючи на владу, як вони хочуть. Бо їм же, звісно, хочеться, щоб ми тут застогнали, всі мирні, всі наші діти, всі наші доньки, всі наші брати і сестри, і матері сказали нашому керівництву, що досить воювати, ну такого ж не буде. Так що ми готові, як і зупиняти ворога і на передовій, так і в тилу, і наші дружини, такі самі потужні воїни, але десь в глибині на великій землі. Тому перемога, я думаю, буде за нами. Треба просто зараз щепити зуби і боротися, і не скигли, і приймати все, як є, і робити свою справу.
Обов'язково перемога за нами, і, звісно, кожен українець має усвідомлювати, якою ціною виборюється наша незалежність і мирне небо. Пане Ярославе, такий досить цікавий факт. Нещодавно радник Офісу президента Олексій Арестович сказав, що окупаційні війська почали формувати штрафбати як із звичайних кримінальників, так і військовослужбовців. Далі процитую його слова, що під Бахмутом тепер ходять на вістрі атаки ці два штрафні батальйони, які там сформували. Чи зустрічали ви ось ці штрафбати, і що ви можете взагалі сказати про ось такий ймовірний факт? Ну, дивіться, штрафбати створюють, як мені здається, я ніколи не служив у війську, в строковій службі, і в радянські часи тим паче. Тому я можу так уявляти, що штрафбат – це отказники, всякі деграданти, алкоголіки і так далі, яких зганяють в штрафбат, як, ну, як наказання, щоб за якусь провину. Тому я думаю, ці штрафбати будуть обтяжувати військо окупанта, а нам це на руку, тому що вони, я так розумію, воювати не будуть і не хочуть, а будуть виконувати якісь допоміжні функції. Тому все, що дивіться, все, що не відбувається у ворога критично, все ж грає нам на руку і наближає нашу перемогу. Хай будуть штрафбати, хай будуть. Ну, ви ж бачите, вони там зараз. Розумієте, професійне військо, яке вони називають батальйон, чи як там у них армія Вагнера, вони поповнюють карними злочинцями. Ну це ж позор, треба поповнювати високомотивованими вправними солдатами, найкращими синами своєї нації, а вони поповнюють отбросами, деградантами, алкоголіками, наркоманами і так далі. І потім виникають оці штрафбати. До речі, ніхто не задумується про назву цього підрозділу імені Вагнера. Ну це ж відомо, що Вагнер ще той був нацист ще до Адольфа Гітлера і багато років, мені здається, донедавна в Ізраїлі навіть було заборонено публічно виконувати музику Вагнера. Тому назви у фашистів відповідають їхній сутності, і вони шукають нацизм і фашизм не в собі, як потрібно робити, і не в собі проводять денацифікацію і роззброєння, а десь на стороні. А все це приведе до того, що завжди все тайне стане явним і відкриється, хто з нас є нацист і хто є фашист. І я думаю, суспільство світове зробить свої висновки і засудить, вже масово засудить всіми країнами, не такими, як там європейські, а всіми, всі 150, скільки їх там, 7 країн ООН, всі засудять організовано і виключать нарешті цю країну-помийку, цю країну-брехуху, цю країну, ну, в якій живуть, мабуть, не люди, а істоти, яких треба потім після війни буде всіх забрати паспорти, ті, порозривати їх Російської Федерації, і щоб вони здавали іспит не на те, що вони знають устави якоїсь держави, яка у них потім буде, а щоб вони здали іспити на людяність, що вони люди, щоб їм написали, да, Петров – це чоловік, а потім вже його в якусь країну определяли. Тому у них перспектива дуже погана, вони зганьбились на весь світ. Ну, я думаю, зараз уже тенденція навіть в Європі, там і в Турції, і в інших країнах, що коли питають, ти ви русський, вони вже задумуються, бо десь всередині душі вони розуміють, що це позорно і стидно бути русським зараз, що це, ну, як слово на «п» грецьке відоме всім. Тобто росіянином бути зараз не то, що непрестижно і нічим вихвалятися. Вся їхня спесь, все їхній гонор, вся їхня хуцпа скоро йде в минуле, і вони будуть згадувати, якої вони насправді національності, будуть шукати українське коріння, білоруське і інші там коріння, щоб не називатися русським. Мені здається, їх така перспектива зараз очікує.
Пане Ярославе, абсолютно точно є ті, які соромляться, але ті, які б'ють в груди і кажуть, що я горжусь этим, і вам ще мало, підходять до українських жінок. І, бачите, тобто про це можна говорити досить багато, соромно і бридко дивитися на таких людей, які виїхали і продовжують на території іншої європейської країни щось говорити таке ганебне проти нашої країни і проти нашого народу. Пане Ярославе, на завершення до вас запитання. Нещодавно Сергій Гайдай говорив, що окупанти підривають мости, тому що наші захисники вже близько. Чи бачили ви подібні ось такі тактичні дії з боку окупантів? Ну, я не назву це тактичними діями. Ну, це капках, більше так, зрозуміло. Така тактика, яка використовувала ще військами НКВС, які відходили з Києва, який був підірваний Київ, і про це ніхто ніколи не казав, ну, до останнього часу. Це лавра, яка була підірвана, це всі мости, які були підірвані, щоб німці тоді їх не наздогнали. Це Дніпровська, Запорізька ГЕС, яка була підірвана і загинуло більше 100 тисяч людей. От за це вони повинні відповідати. Тобто всі тактики, які вони використовують, це тактики, ну, реально орків якісь, в яких нема ні честі, ні доблесті, нічого. Ви подивіться, як воювали колись японці. Да, на стороні Німеччини там нападали і так далі, але це достойні воїни були, як воювали американці, але це достойні воїни, як німці воювали, дійсно, з достоїнством, не позорно, як воюють росіяни, які в Другій світовій, що це було більше мільйона зґвалтувань по Європі, крадіжки по двоє годинників на руках, трофеї, які вони вивозили ешелонами. Відомо, що Жуков вивіз там щось біля 50 вагонів з машинами, автомобілями, там до літаків доходило картинами, гарнітурами і меблями. Тобто, ну, ця тактика виженої землі, які вони вважають, що гарна, вона, ну, я не знаю, вона ніколи не була притаманна ніякій армії світу, мені здається. Навіть Наполеон такого не робив, я думаю, і більш достойно себе вів. Я вже нічому не дивуюсь, розумієте, якщо наступного разу скажуть, що отруїли Дніпро, щоб ми тут всі повимирали, і разом з Білорусією ми всі п'ємо отруєну воду, ну, я не здивуюсь. Брудна бомба. Взірвано весь шельф Чорного моря, ну, взірвано, ну, все, що завгодно, там, по Карпатам нанесений удар, як ми сьогодні бачимо, уже бомблять і Львів, і так далі, і так далі. Тобто, для мене, я викреслив цих істот свого списку людей, яких можна поважати, при тому всіх, не розбираючи. Це вони тепер повинні пояснювати, чому так відбулося, чому вони люди для всього суспільства, для всієї планети Земля. Це не я повинен сортувати їх. Я їх просто всіх викреслив, тому що вони привели до цього безладу, до цієї ганьби, до цих смертей. Вони всі, це колективне зло. Не можна розбирати тепер, ніколи розбирати. Навіть ті, хто поїхав, там, як Чичваркін чи інші, вони все одно не зробили всіх тих кроків, які вони повинні були зробити для того, щоб цього не трапилося. Вони чи втікли, чи мовчазно згодилися з політикою Путіна, політикою цієї шайки кагибісної і так далі. Вони всі кроки робили для того, щоб це було. Тому зараз, яку б тактику вони не використовували, а вони використовують самі позорні методи війни. Для мене це все вже байдуже, тому що в мене немає сил, немає енергії, я не хочу витрачати свій час на подібних істот, на те, щоб розібратися в їхній душі, і що вони ще поганого можуть зробити і на полі бою, і на мирних територіях України.